Вітаємо всіх прихильників спорту. Це програма «Вперед, Миколаїв». На минулому тижні муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» провів два поєдинки. Виїзний з луцьким «Волиньбаскет ВОК» та домашній з командою «Черкаські Мавпи». За хронологією подій спочатку вирушаємо до Луцьку. Команди почали настільки весело, що вже навіть стартове вкидання ледве не перетворилося на спірний м'яч. Тому стало зрозуміло, боротьба буде за кожен квадратний метр. І дебютні три хвилини виправдали ці сподівання – 6-6. Надалі суперники продовжували у тому ж стилі. Хіба що тільки Миколаїв краще розбирався під щитами. Показовим став момент, коли корабели виграли 4 поспіль підбирання під кільцем «Волиньбаскет». Разом із тим, у подопічних Сергія Кірлана просто таки фантастично пішла дальна артилерія. І чи не кожен постріл за дуги був точним. Ці чинники вилилися у відчутну перевагу гостей – 15-27. На початку другої десятихвилинки гравцям «Волиньбаскет ВОК» вдалися два блокшоти та швидкі переходи від захисту до атаки. Це дещо скористало відставання до 21-28, але після двох тайм-аутів тренера Миколаєва гра охолола та швидше нагадувала регбі. Такою була ціна кожного виграного м'яча. В такій в'язкій боротьбі з невисокою результативністю господарям вдалося скоротити відставання до 5 пунктів – 27-32. Після великої перерви характер протистояння не змінився. «Волиньбаскет» намагалася швидко атакувати, Миколаїв темп гасив. Певний час тривав п'ятиочковий паритет. Дуже вдало у гру увійшов молодий гравець господарів Назар Кісільчук. Коли в партнерів по клубу не йшло, в нього залітало. Проте миколаївці все одно удар тримали та лучан не підпускали. І тільки за хвилину до закінчення чверті влучний дальній постріл Миколи Полуляка становище вирівняв 51-51. А такий же триочковий кидок Петра Глушка вперше за довгий час вивів волинян уперед 54-53. На початку четвертої чверті у зіткненні травмувався Хакім Джексон. Це означало, що протидіяти проти високих Цикалюка і Чемякіна буде ще важче. Проте на радість місцевих уболівальників у баскетболістів «Волиньбаскета» в ту мить полетіли дальні. Тому за 62-57 Сергій Кірлан знову брав перерву. Тепер уже настала черга Миколаєва наздоганяти. Пішла валідольна гра з великою кількістю втрат, і корабелам вдалося вийти вперед 66-67. Пішли каруселі та почергові тактичні фоли і кидки зі штрафної лінії. На превелике розчарування залу більш успішними в цьому були й гості. Отже, драматична перемога МБК «Миколаїв» 78-80. Для болельщиков получился красивый баскетбол, и концовка это уже игра нервов была, когда очко в очко каждая команда боролась до последнего. После минимальной победы над лучанами наших баскетболистов ожидала домашняя встреча с соседями по турнирной таблице черкасскими «Мавпами». Примечателен этот поединок был еще и тем, что команды в этом сезоне уже сыграли между собой два матча. В Черкасах победили наши, а в Николаеве победу праздновали черкасские «Мавпы». Итак, 29 января, спорткомплекс «Надежда». Баскетболісти Миколаєва потужно розпочали гру і вже всередині першої чверті мали перевагу у 6 очок. А до кінця періоду пішли у відрив на 10 балів – 17-7. Мавпи ж в атаці сподівалися на Станіслава Завадського, здобувшого на старті ті самі 7 очок. Програвши стартовий період, мавпи почали наздоганяти. Вже на початку другої десятихвилинки команда підтягнулася на відстань 2 очок. Чудово з лави запасних вийшов Максим Мірошниченко. Спочатку захисник втік у відрив, а потім здійснив перехоплення, яке завершилося черговими двома очками від Завадського – 17-15. У середині чверті команди потішили уболівальників результативною грою. Справжню перестрілку влаштували два Олександри – Шостуха та Кобець. Захисник корабелів здобував очки як після проходів, так і з дальньої відстані, тоді як форвард мав у важливий момент влучив 2-3-очкових поспіль. На велику перерву команди пішли за п'ятиочкової переваги господарів – 37-32. На старті третьої чверті Миколаїв здійснює ривок – 43-34. Але кінцівка чверті за мавпами. За 2 хвилини до кінця періоду Олександр Кобець знову забиває 2 дальніх поспіль і скорочує відставання до 3 очок.
На фоні цього успіху черкасі впевнено розпочинають четвертий період. Герой матчу Станіслав Завадський ефектно з гри виводить команду вперед 52-53. Та ненадовго. Наші баскетболісти знову відриваються на комфортну відстань 7 очок – 62-55. Однак черкащани зібралися у потрібний момент і почали наздоганяти. Емоційний данк Завадського та результативні атаки Олександра Копця приголомшили наших і спочатку наблизили мавп у рахунку, а потім вивели команду вперед. Цього разу востаннє. Далі були нервові заключні секунди гри. МБК Миколаїв мав шанс відігратися, та остання атака Шостухи була неточною. У підсумку 65-66. Черкаські мавпи сильніші у цьому трилері. Мы хотели сегодня выиграть, может быть, сегодня какая-то ответственность, давно домашние игры не выигрывали, хотели для болельщиков выиграть игру. Спасибо им, конечно, они сегодня нас колоссально поддерживали. У нас сегодня был шанс, мы должны были выигрывать. Огромное было желание выиграть в домашних стенах, показать, что мы можем играть и против сильных команд с хорошей комплектацией. Хорошо разобрали команду, готовились, знали сильные и слабые стороны. Хорошо противодействовали всем взаимодействиям. Вторую половину начала вырисовываться проблема игры. Для того, чтобы подготовить классного игрока, одного месяца недостаточно. Тут могут пройти несколько лет, когда человек поймет, что он может решать судьбу игры и выигрывать. У нас сегодня таких не оказалось. Как бы атаковали-то свободные броски. Большинство атак было подготовленных. Не забили. Рука дрогнула, психологически где-то переволновались. Вот посмотрим еще раз, разберем концовку, где можно добавить. Просто у нас уже не первая эта игра, в «Динамо» точно так же мы всю игру вели, концовку опять же остановились и не забили. Ну что ж, верим, что наши ребята еще неоднократно порадуют нас красивой игрой, а главное – победами. А тем временем муниципальный футбольный клуб «Николаев» вышел из отпуска и приступил к подготовке ко второй части сезона. Выйдя из отпуска, на первой тренировке наши футболисты принялись за физические упражнения. Но не со штангами в тренажерном зале, а с лопатами на заснеженном футбольном поле. В полном составе, включая тренеров и потенциальных новичков, среди которых выделялся камерунец Нгаха Коллинз, первую часть чемпионата заигранный за краматорский «Авангард». Команда весело и быстро убрала горы выпавшего на поле снега и приступила к первой тренировке в новом году. А уже через несколько дней был сыгран первый товарищеский матч. И не с кем-нибудь, а с одним из лидеров премьер-лиги – одесским «Черноморцем». Двухматчевый спарринг, состоявший из двух таймов по 30 минут, прошел на одном из полей учебно-тренировочной базы «Черноморца» в Савиньоне. Отметим, что из анонсированных ранее потенциальных новичков в команде не присутствовали Рогозинский и Попов. Нгаха Коллинз, Валерий Старублевцев, Дмитрий Сартина, Виктор Сахнюк и еще несколько футболистов, находящихся на просмотре, приняли участие в этом матче. В первом поединке команды играли основными составами. Наши, только начавшие подготовку ко второй части чемпионата, не сразу вошли в игру, чем зачастую пользовался соперник в своих скоростных атаках. Хотя первый реальный момент был за николаевцами. Сикорский разобрался в середине поля и точно выкатил мяч на ход Берко. Виктор по центру выходил в одиночку, но слишком плотно приблизился с голкипером и попросту ткнул мяч в него. В начале второго тайма последовал стандарт в район вратарской николаевцев. Наш капитан не совсем удачно выбил мяч, который отскочил на ногу Мартыненко. 1-0. В целом игра проходила на встречных курсах. Хорошие шансы имели Сторублевцев, Муховиков и Кошелюк. Однако счет остался прежним. Вторая игра выглядела поживее, ведь на поле вышли те футболисты, которым необходимо было доказывать свой уровень мастерства, чтобы закрепиться в команде. Но распечатать ворота в этом матче никому не удалось. Итоговый счет 0-0.
Следующую игру МФК «Николаев» проведет 3 февраля на искусственном поле центрального городского стадиона с футбольным клубом «Энергия» «Новая Каховка». Начало матча в 13:00. А 6 февраля в Одессе запланирован матч с чемпионом Украины среди аматоров 2015 года «Зарей Балканы». Мы и впредь будем следить за выступлениями николаевских спортсменов на различных мероприятиях. Ну что ж, дорогие друзья, встретимся ровно через неделю. Занимайтесь спортом. Пока!